Пограбування зі стріляниною. У Рівному озброєний чоловік намагався обчистити обмінник у супермаркеті. Вимагаючи гроші, він напав на працівницю пункту обміну валюти, почав її душити та погрожувати, що вб'є. На крики збіглися охоронці та небайдужі покупці, а злочинець дістав пістолет. Як усе розгорталося далі і чим закінчився бойовик у магазині, Анна Махно знає, має знання. Це злочинець, який стріляв. Чоловік у кайданках, довкола поліція. Це фінал розбійного нападу зі стріляниною у рівненському супермаркеті. А те, що відбувалося за кілька хвилин до цього, нагадує сценарій гостросюжетного фільму. Вечір. Працівниця обмінника у торговому центрі уже збиралася додому. Коли вона відкрила двері, він підійшов і почав намагався там душити. Невідомий чоловік заскочив жінку зненацька, схопив за горло та погрожував, що вб'є, якщо не віддасть гроші, переповідає керівник зміни охорони супермаркету. Вона почала від нього відбуватися, випихати його. Ну, вона чуть більше за нього, належне супротив вона йому вчинила. А ще несамовито кричала, що сталося, пішла глянути одна із охоронниць. Побачив охоронницю і потихеньку почав спускатись по східцях. Поки про розбійника охоронниця по рації передавала інформацію колегам, підозрілого чоловіка помітив один із покупців. Зловмисник пішов на вихід, і цей хлопчина побіг за ним. Почав його в дверях затримувати, почалася там боротьба. Ну і тут був вистріл. Тут зайшла, тут вийшла. Це Андрій показує коліно, в яке влучила куля. Каже, розраховувалися з дружиною на касі, коли почули галас. Звернули увагу, бо крики були дуже дикі такі. Тоді він і запримітив, що сходами йде підозрілий чоловік в масці та рукавичках, став у нього на шляху. Взяв за куртку чи за плече, чекай. Він почав вириватися, тікати. Слідом підбіг ще один покупець, який поруч пив каву, далі збіглася охорона. Начались лужити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув, так сказати. Андрій спершу каже, і не зрозумів, що трапилося, зброї у нього не бачив і ніколи б не подумав, що піде в супермаркет за продуктами, а додому повернеться з пораненням. Уже коли я лежав на ньому, побачив, що простріляна якби штаніна і щось мені там пекло. Андрій вважає поранення несерйозним, до медиків не звертався, а от працівниці обмінника допомога швидкої знадобилася. Вона перенесла стресову ситуацію, вона була налякана, вона була дезорієнтована. Тому їй дали заспокійливе, але теж не ушпиталювали. Потовкли люди при затриманні трохи і грабіжника. Та меддопомоги теж не потребує. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Я сам пенсіонер МВС, пропрацював в карному розшуку. І вся поліція, всі в шокі. Бо зухвало озброєний і там, де людно, пішов на злочин. Виявляється, розбійнику 33 і приїхав до Рівного він з Хмельниччини. Показів поки що не дає. Хвилюєтесь? Страшно. Це небагатослівна напарниця працівниці обмінника. Приголомшені тим, що трапилося, усі в супермаркеті. Та страшно. Ми тут працюємо і тепер ми теж будемо акуратно працювати з грошима. Водночас керівництво поліції планує офіційно нагородити пораненого Андрія за його небайдужість та допомогу в затриманні злочинця. Таке не часто буває, тому я ще раз повторяю, дуже вдячні цивільному населенню за те, що так відреагувала. Сам грабіжник нічого вкрасти не встиг та тепер може залишитися й без свого майна, бо йому загрожує конфіскація і 12 років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, Спецкор, 2+2.